Невже єдиний вихід – фізична перешкода? Тільки там, де є металеві прути, немає паркулів. Три рази перед сном «Отче наш» і «Богородице Діво радуйся», як рукою знімає бикування посеред хідника під церквою. Так і до престолу недалеко. Відчуй себе обраним. Безвізи знову касяться. Сихів, фуршет, віп-паркінг. Місця для інвалідів займати якось банально вже. Подумаєш, на дерево трохи заїхав, а нащо ж йому то 4 на 4? Колеги-активісти вже затаврували дикуна. І перехрестя Франка Шухевича. Нехай весь світ зачекає. Паркується, як вміє, або на всіх настільки плювати, що іншого просто не дано. Весняний авітамінос і рання спека, чи як то виправдати? Певно, людям з фізичними вадами простіше живеться. Їдеш в один кінець щасливо, але ж зустрічною смугою рухаються ні в чому не винні люди. Що може бути страшніше за лобовий удар? Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Траглайф. Ви знімаєте, ми показуємо.